Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 Вольт. І сьогодні ми оглянемо серію іономірів від японської фірми Хоріба, серія Aqua Twin, на прикладі нітратоміра. В цьому відео ми проведемо його анбоксинг та покажемо, як ці прилади працюють. Прилади поставляються в ось такій коробці. Зверніть увагу на високу якість упаковки. Всередині є кейс для переноски приладу та флакони з калібрувальними розчинами, інструкції декількома мовами, пам'ятка для швидкого згадування про калібровку та використання приладу. Датчики приладів поставляються у герметичних пакетах. Оскільки перед продажем ми перевіряємо їхню працездатність, ви можете одержати прилад з датчиком у вскритому пакеті, це нормально. Тіло приладу та дві батарейки CR2032. У зібраному стані прилад є герметичним та витримує падіння в воду. Ущільнювачі є по всіх розбірних частинах приладу. Відкриваємо пакет з датчиком. Датчики в цієї серії розраховані на вимірювання невеликих кількостей води. Тут є іонсовективний електрод, електролітний ключ і подвійна кришка. Її можна як відкрити для того, щоб помістити туди якийсь зразок. Наприклад, якщо ви хочете виміряти нітрати в овочах, туди можна помістити безпосередньо шматочок овоча, пізніше ми це зробимо. А також є кришка, яка зсувається для набирання порції води. Тобто ви можете занурити датчик, наприклад, в озеро, вийняти його, перевести в горизонтальне положення, набрана порція води буде якраз достатньою для того, щоб повністю покрити pH-електрод та забезпечити надійне з'єднання. Надягаємо датчик. В такому стані прилад є герметичним. Процедура калібровки. Вмикаємо прилад. Прилад підтримує до двох калібрувальних точок. На заводі вони налаштовані на 150 та 2000 ppm визначуваного іону, в даному випадку нітрату. І невеликі об'єми відповідних калібрувальних розчинів є у комплекті. Однак для підвищення точності вимірювань є опція заміни калібрувальних точок на довільні обрані вами цифри і калібруватися краще по кастомних розчинах, вміст визначуваного іону в яких близький до того, який ви збираєтесь вимірювати. Наприклад, для вимірювання ґрунтів, в яких вміст нітрату десятки ppm, краще взяти розчини з концентраціями, скажімо, 10 та 100 ppm нітрату. Також для підвищення точності вимірювання в розведених розчинах можна використовувати спеціальний буфер для підтримання однакової іонної сили. Всі ці розчини ви можете придбати в нашому маркеті. Для калібрування достатньо мінімального об'єму калібрувального розчину, щоб покрити іонсовективний сенсор та електролітний ключ і забезпечити електричний контакт. Затискаємо кнопку калібровки. Кнопка вимірювання дозволяє міняти точки між двома, які знаходяться в пам'яті приладу. Вибираємо потрібну. Ще раз натискаємо кнопку калібровки. Прилад чекає стабілізації показань. І він відкалібрований за цією точкою. Після чого зливаємо цей розчин. Електрод бажано промити. Наливаємо другий калібрувальний розчин. Затискаємо кнопку калібровки. Прилад одразу пропонує другу точку, оскільки перша була щойно записана. Ще раз натискаємо. Прилад чекає стабілізації показань датчика. І прилад відкалібрований. В приладу є два режими вимірювання, в одному з яких він фіксує поточні цифри. Якщо вони стабільні, з'являється смайлик. В іншому, який можна встановити через меню приладу, потрібна третя кнопка вимірювання, оскільки прилад працює в режимі Auto Hold. Тобто, як тільки значення стабілізувалися, вони залишаться на екрані назавжди. Для проведення наступного вимірювання необхідно спочатку натиснути кнопку вимірювання. Давайте спробуємо виміряти вміст нітрату в
Наприклад, в яблуко щойно купленому на ринку. Вмикаємо прилад. Нам необхідно вирізати невеликий шматочок м'якоті такого розміру, щоб він міг прилягти до сенсора та електролітного ключа і забезпечити хороший контакт. Вміщуємо, притискаємо. Якщо при цьому вичавиться трохи соку, так навіть краще. Та чекаємо, поки стабілізується показання. 77, 76. До речі, норма нітратів для фруктів різняться. Для яблук вони становлять в Україні до 60 ppm. Ми наміряли в цьому яблуку 75, тобто бачимо невелике перевищення. Також можемо, наприклад, оцінити родючість ґрунту і чи потрібно в нього вносити нітратні добрива. Для цього нам потрібен водний екстракт ґрунту. Необхідно записати масу ґрунту і масу води, яку ми взяли. Перемішуємо для того, щоб нітрати, які містяться в ґрунті, вимилися в водний розчин. Даємо осісти. І скористаємося функцією зачерпування рідини, яка присутня в сенсорах Aquatwin. Опускаємо, виймаємо. Всередину потрапила якраз така кількість рідини, яка є достатньою. Переводимо сенсор у горизонтальне положення та чекаємо, поки показання стабілізуються. Близько 60 міліграм нітрату на літр розчину. Враховуючи, що маси води та ґрунту для цього екстракту бралися однаковими, тобто розведення вдвічі за масою, у самому ґрунті містилося не 66, а відповідно 132 міліграма нітрату на кілограм. Для ґрунту це висока цифра, тобто це родючий ґрунт, в нього не потрібно вносити азотні добрива. В цьому відео ми подивилися на особливості лінійки портативних приладів Horibel Aquatwin на прикладі нітратоміра. Окрім нітратоміра, в серії є також прилади з іонсовективними електродами на натрій, кальцій та калій, кондуктометр, солемір та pH-метр. Всі в однаковому водозахисному виконанні. Дякуємо вам за увагу! Якщо у вас з'явилися будь-які запитання, ви можете залишити їх в коментарях під цим відео або задати співробітникам маркетово-мірювальних приладів 7 вольт телефоном чи електронною поштою.